почнемо з першої капусти, яка називається Еос. Вона знаходиться на початку. Це нова капуста з вегетаційним періодом 65 днів після висадки розсади. Поки що ми її більш, скажімо, досліджуємо. Перший рік вона розташована на полях України, як на демополях. Як відмічає компанія Саката, це капуста брокколі, яка може використовуватись на два обороти. Тобто може використовуватись як на ранню, може використовуватись як і на другий оборот. Вона гарно переносить перепади температур. Що ми бачимо по капусті? У неї дуже класний лист. Гарний восковий наліт, але вже капуста зараз десь після висадки розсади пройшло 65 днів, вже є сформований гарний качан, але він ще не повністю сформувався, правда? Головка приблизно така, середня вага головок десь, вона доростає, виходить пів кілограма до 600 грам, тобто це не є дуже великою. Чим відрізняється? Дуже гарна щільність, як таких для короткого капуст з коротким вегетаційним періодом. Вона досить є щільною, тому це теж стосується Еоса. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.